Що Кролінка взувається. Маймі, ти на вулицю гуляти і ще щось купити. Що ми тобі купимо? Крейду, літачка. Ого, так багато і крейди, літачка. А я не знаю, чи літачок продається в нас в магазині. А крейду подивимося, і ти хочеш малювати, так? А там і сума в магазині. Зараз подивимося, чи є, чи нема. Так, шапочку. Чик. Головний убір обов'язково. Молодець. Так, там все защіпай так, щоб було добре. О, то ти вже все знаєш. Все. Клас. Молодець. Йдемо гуляти. Отак добре? А може отак? Ні. А може так? Ліло, давай попробуємо. А ти ж не будеш нічого бачити до очки. Давай так. Ні. Як ні? Так ж ліпше. Ні. Ні? Ну добре, пішли. А то ж ти ще нічого не побачиш, що ти маєш купити в магазинчику. Бачиш, дітки всі розібрали крейду. Нема. Нема нічого. Є тільки от лопатки. Є якісь олівчики. Фломастери. То зошити для писання, для письма. А то олівці. Олівчики. Бачиш, дітки все розібрали. Ножниці. Так, є ножниці. А можна все різати когось? Можна. Різати папірчик можна. А ти ще не знаєш, що це є? Бачиш, це є фарба такі акварельні. А я ж не хотіла. Не хотіла? Ну, я поняв, що ти не хотіла, тому що ти не знаєш, що тут таке. Так як нема крейди, Кролінка взагалі. Дивіться, яка в нас сумна. Що нічого нема. Ми знайшли ось такий от набір садівника. Хочеш такий? Так. Йдемо, будемо пісочку бавитися, садити квіточки. Як тобі набір? Прикольний? Так. Зараз його відкриємо на майданчику і будеш ним бавитися. А класно? Що це є? Це така сітка. Я її зараз розріжу і ти будеш бавитися. Ой. Добре? На вулиці зараз жаразно, але добре, що ми вийшли з самого ранечку, щоб погуляти ще в тіньку. Все-таки на касі була крейда, але вже купили після того, як купили цей от садовий набір. І крейду такі, 12 штучок маленьких, більших, коротше, не було. Я думаю, вони такі, як олівці, що швидко ломляться і змальовуються. Дам, Кролінко, добре, що вітерець є в тіньку, так класно, воно сонце аж припарює. Давай, йдемо на лавку, зараз відкриємо і подивимося, що в нас попалося в тому наборі. Що це є? То можна купати тим. Да, такий молоточок. Грабельки. Грабельки. Ножниці є. Ти хотіла ножниці? Дивися, які ножниці є. А що можна є? Можна, можна це розрізати. Розрізай. Що тут у нас є? Лопатка. Дивися, лійка є нова. Так, тікаємо ми звідси, тому що тут якийсь вітер. Йдемо на сонечку на інший майданчик. Поможи мені, та. Всі крейди треба скласти сюди в той набір. Ще десь біла була. Он біла є і зелена. Отак, давай я сюди все складу. Йдемо, ходи. Тяжке? Давай я тобі поможу, давай я буду нести. Ну, добре, неси сама. Так, підстригаємо травичку. Давай, пробуй. Чи вони гострі, чи ні? Ні. Бачите, їх треба нагострити. Зато можна так щипати. Я хотів була тваричку. Добре. І що, знайшла мурашку ту, що заховалася? Нема мурашки? От де вона є. Де? Я тут не знаю. Він ловить мурашку. Грабельками та. А де? А де? Все? Вона заховалася в пісочок. А вон, біжить, біжить. Во-во-во, є-є. Під грабельками, піднімай. А о, заховалась. Кроліні
Не так сподобався той набір, як просто мурашок. Є чим ловити. Багато всяких інструментів. Перейшли ми з доці на інший майданчик, тому що тут хоч вітру нема, бо на нашому такий вітер був. Я її не взяв ніяких олімпійок, то думаю, так жара. От якось так змішане відчуття, що жара і плюс вітер холодний. Можна олімпійці дітям бути, щоб не продуло, але спаритись можна. Ну, якось так. Тут перейшли, тут вже комфортно. Вітру нема, жари нема. І що, мурашки потікали від тебе? Кароліна ножницями шукає мурашок. А мені сподобався той набір. Він такий красивий. Тільки це відерко не пролазить, треба постійно ту ручку так підтягувати, або цей збоку. Може зламатися, не знаю. Якось придумали. Треба було, може, відерко якесь більш квадратніше робити, щоб легше витягнути. Або тут зробити якісь такі виємки, щоб це легше було витягнути. Напишіть, як це називається. Бо я назвав це молоточок. А тепер замітив, що тобі воно сподобалося, бо ти з тим всім носишся. Та, бо то щось нове. Ще би воно підстригало дійсно ті ножниці, було б супер. Граємо з Кароліною хрестики-нолики. Нулик. Та. А я тут та зробив хрестик. Тепер ти. Нулик малюй. Нулик. Добре. Тепер я тут. Хрестик. Тепер ти. Ну, нулик. Ага. Тепер я тут хрестик. Тепер ти малюй нулика. Все, ти перемогла. Дивись. Ти виграла. А тату проиграв. Я програв. Давай ще раз. Давай. Я хочу теж виграти. Можна? Давай, я буду малювати тут. Я перший тепер хрестик, тепер ти нулик. То ти так скоро, чекай. Так нечесно. Ти замалювала все нуликами. Ти мене захопила все. Ти перемогла. В тебе великий нулик вийшов. Граємо ще раз? Та програв. Ну то я поняв, зараз і третій раз програю. Давай, граємо тепер. Ой, зламалась крейда. Все, хрестик, хрестик. Ага. Ну все, тут все зруйнувалося. Тут величезний нулик. Коротше, в нас художній день. Розмалювали всю дорогу. То якийсь їжачок. Ну, Каринка ще щось домалювала. Тут в нас ніби вийшла білочка з грибочками. Паровозик. І хрестики нолики. І знаки питання. Тому що Кароліна знову виграла. Що ще малюємо? Кажи, я намалюю. Білочка впала намалювати, то вона і так така. Білочка, що навіть хто подивиться, то впаде. Від такої білочки. Ха, що в нас потикнулася об такий жолудь, добре? І впала. А потім буде плакати, її треба полікувати. Треба їй тут намалювати пластир, та? Що вона вдарилася. Все, ми її полікували. Все, пішли ми з майданчика. Іду з таким набором, відчуваю себе, що нас десь на виклик покликали садівників. Дивись, там є звук. Були такий слайм. Є жук, ану покажи. Треба знайти в цьому слаймі такому смайлику. Шукай, там десь має бути жук. Тягни, тягни. Так. Десь має попастися жук. Бо там пише, що цей слайм з сюрпризом. Тягни, тягни. Ого, тут такий жук. Якийсь таракан попався. Класний. Ану, дай я подивлюся. Дай тато подивиться. Точно таракан попався. Він такий пластмасово прогумований. Тобто він, бач, виготовлено в Україні. Український слайм і всередину ще жука кладуть.